Для Санти феєрії успіху це не перша виставка. У свої 5 місяців дівчинка вже має порудні відзнаки. Так нещодавно привезла нагороду зі Львова, де увійшла до трійки кращих кошенят. Її власниця Олена говорить, при виборі канадського сфінкса треба звертати увагу на характерні для них стандарти. Строєння голови, ушей, наскільки вони, уші широко поставлені, широкі основання, глазки круглі, виразительні, великі. Здесь вот широкое, вот здесь вот место. А цей красень приїхав до Кривого Рогу з Хмельницького. На виставці Віктор з королівською величчю приймає увагу. У свої 11 місяців він важить цілих 9 кілограмів. Власне, все за породними стандартами мейн-кунів, найбільшої породи домашніх котів. Незважаючи на те, що має деякий погляд, досить спокійні, врівноважені і дуже любі. Досить швидко знаходять спільну мову, як з дітьми, так і з іншими тваринами. 20 порід та 96 учасників. Біля кожного експонату захоплені глядачі. Много узнала дуже красивих і цікавих пород. Британці та девонрекси, мейн-куни та абісини, ельфи, екзоти, орієнтали, тонкіни, перси та скотіш-фолди. Помилуватися вусанями, сфотографувати їх та розпитати власників про породні особливості, як то про закручені вушка американських керлів чи характер бенгалів. Єдина порода кошок, у яких дикі корні. Вони во всіх котах бачать конкуренцію. Навіть якщо сам бенгал менше, він бачить майкуну, він буде дратися з майкуном і доказувати, що він все одно сильнее. Ну, вони такі. На самом деле, вони дуже соціальні, вони дуже люблять людей. Що тут же демонструє Амур. Інтерчемпіон приїхав до Кривого Рогу з Молдови. Цей представник бенгальських котів має рідкісний окрас – сніжний. Та навіть більше – найцінніший з його типів. Лінкс – це найсвітлий окрас серед сніжних бенгалів. Це два сіамських гена зустрілися в одному животному і дали такий окрас. Альона Ільченко, Валерія Косигіна. Цей день.